Привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про деякі нові девайси від компанії Mammut. Цей пристрій ми називаємо Smart 2, тому що у нього є додатковий маленький допомічник для людини, яка тільки починає страхувати та приєдналася до ком'юніті скелеразів. Це зручний маленький пристрій, який ставиться на девайс, і він допомагає нам розділяти матузки між собою. Рука, яка йде до страхувальної частини, чітко попадає на цю матузку, а рука, яка йде до людини, яка лізе, також швидко береться і тримається матузка. Ми не можемо переплутати, і це безпека та надійність. Взагалі ця система мені дуже, як інструктору дуже подобається, бо це абсолютний захист від ідіота. І це дуже зручно, коли робиш партнер-чек, просто бачиш, якщо ця планка тут, воно замовтовано. Ну і Smart 2.0 мені дуже подобається інтуїтивністю. Тобто навіть коли часто роблять цю помилку, гальмуючи руку, підіймають високо, але воно працює навіть на цих котах. Треба вже повністю підняти, щоб воно не спрацювало. Часто перехоплюють дуже близько до страхуючого девайсу, але тут є ця штука, вона також від цього захищає. Ну, дуже зручно в користуванні, дуже подобається. Молодці. Мы сегодня на скалодроме Space. У меня в руках система, которая называется Mammut. Такая очень девочковая. Сегодня я ее тестировала на разных трассах. Что могу о ней сказать? Система очень мягкая. И когда проходите трассу, на ногах она практически неощутима. Очень комфортно, небольшие петли. Со своей стороны могу поставить ей прям 5 звезд. Рекомендую. Удобная очень штучка. Круто, удобно, классно фиксируется и срывы удобно принимать вообще обалдеть. Чому цей карабін я дуже люблю? Тому що є у нас рутина, ми працюємо дуже швидко, багато людей може бути на тренуванні. Якщо ми не закрутили карабін і намагаємося закрити, вона просто не зробить клік і не стане на своє положення там, де безпечно. Це нагадує нам, що треба закрити муфту, зробити маленький клік і все безпечно. Тут у нас є окремий момент, система не торкається девайса, ці дві частини незалежні, як ми зробили такий сепарейт між системою та девайсом, і нам дуже зручно. Рука швидко попадає на матузку, яка йде донизу, і ми можемо дуже зручно, швидко видавати матузку. Якщо людина у нас повисає або зривається при різкому навантаженні, у нас матузка фіксується. Якщо ми хочемо видати, ми просто піднімаємо пристрій вгору і дуже швидко, зручно видаємо. Знову вибираємо, перебираємо матузку. Безпечно, зручно та надійно. Якщо скалолаз вже досвідчений і вам не потрібний цей девайс, можете його просто прибрати, відкласти і працювати без нього. Я дуже рад, що цей девайс, компанія Extreme Style та Mammut. Бажаю вам безпечного скелелазіння.